All of the deaths were psychological, since the animals had got themselves in such a state where they could no longer live. They suffered a heart attack or a stroke, or sometimes even killed themselves against the enclosure walls in terror when a shell exploded close by. У нас не було прильотів, і навіть близько до зоопарка не було за всю війну гучних вибухів, тому наші тварини не постраждали і вони навіть не налякані. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. And I'm your host, Matt Wickham, introducing Igor Belokov, director of Odessa Zoo, who shares some positive news amidst the ongoing war in Ukraine. While many zoos in the country have been severely affected, the animals at Odessa Zoo have been kept safe and unaware of the ongoing war. In fact, the zoo has been fortunate enough to receive aid from various sources, including humanitarian centers, ordinary people, and international organizations like the European Association of Zoos and Aquarium. As a result, the zoo's warehouses have even more food in them now than in peacetime, and the animals are safe and well taken care of. Despite the challenges of the zoo, the staff have been able to keep their important work up. If you want to learn more about this, please continue to watch this video and subscribe to our channel so you don't miss out on any of the videos soon to come in the future. But first, let's take a look at what Igor has to say. Колектив зоопарку весь лишився в Одесі. Майже ніхто не поїхав з міста. І тому ми можемо виконувати свої обов'язки у повному обсязі. А обов'язків у нас додалося з початком війни. Бо якщо говорити про мирний час, то у будь-якого зоопарку є три основні місії. Це перша природоохоронна місія. Ми повинні зберігати генофонд рідкісних тварин. Ми повинні займатися отою природоохоронною діяльністю, щоб зберігати генофонд рідкісних цінних видів тварин. Друга місія наукова. Оскільки ми маємо колекцію тварин, ми маємо кадровий потенціал, маємо базу, то, звісно ж, ми зобов'язані займатися науковою діяльністю, бо єдиний спосіб передати наш багаторічний досвід, передати комусь, це наукова публікація. Тому ми завжди приділяли і продовжуємо приділяти велику увагу науковій діяльності. Третя місія – це просвітницька. Зоопарк створено не тільки для тварин, зоопарк створено ще і для людей. Сюди приходять дуже багато людей кожного дня. І наша місія, наша ціль полягає в тому, щоб познайомити людей з нашими тваринами, надати їм якісь нові знання, розширити їх кругозор і навчити їх любити та поважати братів наших менших. Це дуже важливо. Це я кажу про мирний час, але у час воєнний, при збереженні актуальності всіх цих трьох завдань, додаються ще два. Треба у ці дуже важкі часи зберегти зоопарк, зберегти усіх тварин, зберегти всю інфраструктуру для того, щоб вона продовжувала функціонувати, для того, щоб ми не втратили, незважаючи на всі тяготи війни, не втратили оце наше надбання наших тварин, наш зоопарк. І ще одна місія дуже важлива у воєнний час. Зоопарк треба, щоб працював для відвідувачів. Зоопарк повинен бути відкритим для відвідування, тому що це дуже важливо для містян. Коли зоопарк працює у місті, це надає людям спокою, надає впевненості в нашій перемозі, це дає великий позитив. За весь час військового стану Одеський зоопарк, дякувати Богу, не постраждав. У нас не було прильотів,
І навіть близько до зоопарка не було за всю війну гучних вибухів, тому наші тварини не постраждали і вони навіть не налякані. Вони не знають, що таке вибухи. І з цієї причини вони навіть не бояться, коли виє сирена повітряної тривоги. У перші тижні повномасштабної війни, наприкінці лютого та на початку березня минулого року, з Одеси виїжджало багато людей. І багато з них їхали із своїми домашніми улюбленцями. Але далеко не всі мали змогу брати своїх тварин із собою. І Одеський зоопарк виступив тоді з такою ініціативою, що ми беремо на догляд домашніх тварин. Нам здали їх дуже-дуже багато. За весну минулого року ми прийняли від одеситів більше ніж 700 домашніх тварин, самих різних. Це черепахи, хамелеони, змії, ігуани, папуги і багато різних гризунів, кролики, шиншили, хом'яки тощо. Дуже добре те, що майже половина цих тварин вже їх забрали їх хазяї назад. У квітні минулого року, на початку квітня, ми їздили до Харкова і з екопарку забрали пару білих левів. Коли керівництво екопарку звернулося до всіх з проханням про допомогу, дуже багато різних зоопарків в Україні тоді кинулося допомагати. Ми забрали оцю пару левів, привезли їх до Одеси. На початку ми їх оселили у нашому новому тигрятнику. І декілька місяців вони жили в одному з відсіків нового тигрятника. І іноді ми їх по черзі з тиграми випускали до зовнішнього вигулочного вольєру. Ми можемо це сказати з гордістю, що через декілька днів після того, як ми привезли цих левів до Одеси, до нас прийшла жінка Наталя, яка сказала: я хочу подарувати вашим левам новий лев'ятник. І оцей лев'ятник за літо вона за свої кошти його побудувала. Це проєкт цілком спонсорський, меценатський. І хочеться сказати велике дякую таким людям, які так по-доброму, так щедро відносяться до наших менших братів. Це заслуговує великої подяки. Цей лев'ятник побудований так, що в ньому дуже зручно, комфортно нашим левам. Тут, до речі, живуть харківські леви. Є ще малий вольєр, то тут живуть ще половина наших левів. 2 самці, 2 брати ми сюди переселили. Великий зовнішній вольєр. Нам вдалося зберегти дерева, тому тут дуже комфортно почувають себе ці хижаки. Зимове приміщення зроблено так, що там є технологія теплих підлог. І от вони перезимували з великим комфортом на цьому новому місці. Our next speaker, Michael Pinchuk, director of 12-month Zoopark. As we mark the 1-year anniversary of the park's liberation and deoccupation, we speak with Mr. Pinchuk about the challenges faced due to the park located on the front lines for over a month and the current state of post-occupation reconstruction efforts. There was no electricity or petrol a week after the Russian troops arrived. However, our guys managed to save our animals. They really owe them a debt of gratitude for their lives. We feel we escaped reasonably unscathed. From here, it's only about 15 kilometers to Butcher,
We've all heard about what happened there. Tanks and individuals armed with machine guns were also seen driving through the area here. Nevertheless, unlike in Butcher, there was no catastrophes. No one nor no animals were shot at this location, just water, power and diesel being depleted. Our generators were unable to start, but our zoologists did everything they could to save our animals last March, despite the terrible cold. Some of our friends and staff in the village where we are located stayed here. They occasionally showed us where we could get apples and carrots from the basements. On their trips to the zoos, they would sometimes bring food. After a month, when nearly all residents of the Daimyo neighborhood had been evacuated, our staff were left here alone with the occupying army. All with their heroic efforts to save our animals. Only 10 people were working, whereas usually there are 40 zoo technicians and zoologists on shift at any one time. Despite this, they did not let a single animal starve to death. There wasn't a single instance. And nearing the end of the occupied period, on the 32nd day, we actually had nothing left in the kitchen to feed them. I received a phone call informing me that even rations will be reduced, if not discontinued. But, by chance, we were liberated on the 36th day. There was no food for only 4 days and no one died from starvation. There were casualties from bombings and exploding shells, but no direct damage to the zoo. All of the deaths were psychological, since the animals had got themselves in such a state where they could no longer live. They suffered a heart attack or a stroke, or sometimes even killed themselves against the enclosure walls in terror when a shell exploded close by. But people and animals can get used to anything, and they eventually grew accustomed to what was going on, and they began to respond less emotionally to explosions. And at some point, the deaths stopped. It really is an inspiring story of the dedicated staff at 12-month Zoo Park who persevered through unimaginable challenges to take care of their beloved animals at the park during a time of war. Now with the park free of enemy Russian troops, they continue their mission towards post-occupation construction. But given that they are a private zoo, the director tells how it is now facing their second crisis, financial. With the war raging on, visitors have reduced dramatically, their once constant source of income. Let's hear more. We understand that we're in the same boat as everyone else. We are too battling. We are doing all this for our animals. Everything we can for the park's survival is our mantra. In general, we are struggling for survival, and we would be grateful if you could come to assist us. We set up the 12 months park fund. All of the requirements are listed on the website. We gratefully accept any assistance and put it towards the most important items I outlined earlier. We're hoping we will make it through. We are certain that we will win. Glory to Ukraine. And just look around to see who's standing nearby and listening to us. And he is living proof that this is exactly what will happen. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course, dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share the video. Slava Ukraini!